Книга «Перо та чорнила». Відомий закарпатський скульптор увіковічнив у бронзі підписання магдебурзького права на території міста Хуст. Встановили монумент у рамках реалізації транскордонного проєкту «Лєско і Хуст. Історія – це наша сила». Ми ідею 3 роки тому назад народили, і ми дуже хотіли, щоб місто Хуст – вільне місто, щоб мало пам'ятник магдебурзькому праву. І сьогодні наша мрія втілилася в життя. Тобто вільне місце, місто – це 1329 рік, коли місто Хуст мало статус коронованого міста. Хуст – перше місто на території сучасної України, яке отримало магдебурзьке право. Воно передбачало звільнення населеного пункту від управління судової та адміністративної влади місцевих феодалів-власників міст і створення міського самоврядування. Ми справді відзначаємо такий певний ювілей, так, тому що 1329 року місто Хуст отримало право коронного міста. Справді дуже цікаве формулювання, оскільки ми добре знаємо, що таке магдебурзьке право. Це є право на міське самоуправління, на міську управу, на міський суд. Натомість королівське місто, відповідно до того привілею, який ми отримали королем Карлом, воно надавало нам право на самоврядування. Створив монумент закарпатський скульптор Едуард Алексі. Над втіленням ідеї працював близько 2 місяців. Ідея зобразити, якось відобразити цей процес права, тобто якісь символи мали би показувати, що це елементи права, тобто це книга, там свиток, грамота магдебурзького права і, звичайно, чорнильниця тоді. І в ті далекі часи, коли було магдебурзьке право засновано, то писали, звичайно, не такими пристроями, як є зараз для цього. Сама скульптурна композиція виготовлена з бронзи. Бронза – то є, можна казати, вічний матеріал, який йде через, як своя машина часу. Знаходиться пам'ятник на головній площі міста, тому кожен охочий має змогу доторкнутися до історичної пам'ятки та більше дізнатись про визначну подію, що мала місце у становленні величного міста Хуст.